Сергій Ребров відповів на запитання про конфлікт з зіркою збірної України. Реакція грузин на матч Ліги Націй з Україною. Погані новини для Андрія Луніна з табору мадридського Реала. А також чим Артем Довбик вразив колишню зірку серії А. Та яку позицію збірні вважає найслабшою Мирон Маркевич. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Йорген Клоп повертається в футбол. Щоправда, зробиться німець у новому для себе амплуа. Спеціаліст обійме посаду головного керівника футболом в структурі Red Bull. До їх клубів входять Лейпциг, Зальцбург, Нью-Йорк, Брагантіно та Амонія Ардія. Йорген буде займатися питаннями тренерства, філософії гри, розвитку та трансферів талантів або головних тренерів. Скоріше за все, це більш перехідний етап для тренера і гарний досвід для клубів. Адже в його контракті будуть прописані умови розриву контракту у разі надходження цікавих пропозицій саме як для тренера. До них же додасться невдовзі ФК Париж, спонсором якого стане Red Bull. У Франції пише, що на цю команду очікують неймовірні інвестиції, котрі допоможуть за короткий час зробити з них реального претендента на зону Єврокубків. Наразі Париж лідирує у другій лізі Франції. На жаль, для Андрія Луніна Тібо Куртуа випереджає його по темпам відновлення. В той час, як українець все ще лікує інфекцію, бельгієць провів перше тренування з командою. Очікується, що саме Тібо зіграє у першому матчі після міжнародної паузи, яким стане протистояння із Сельтою в Ла-Лізі. Ще одна колишня зірка серії А високо оцінив футбольну майстерність Артема Довбика. Цього разу своє слово взяв екс-форвард збірної Італії та шахтаря Крістіано Лукарелі. Насправді, занадто багато раз в минулому в Італії ми дозволяли собі оцінювати гравців лише після кількох виступів. Щоб отримати ж найкращу оцінку, на мою думку, футболіст повинен зіграти принаймні один сезон в чемпіонаті Італії. Тоді вже слід робити якісь висновки. А ось щодо потенціалу, то Довбик та Кастельянос показали, що він у них є. Різниця між справжнім топом і просто хорошим гравцем полягає в тому, скільки разів протягом 38 ігор йому вдається продемонструвати свою цінність. Цитує Крістіано тут Меркадо Веб. За свою кар'єру Лукарелі провів майже 500 матчів в різних турнірах Італії, в яких у нього 200 забитих м'ячів. Під минулим відео більшість з вас легко змогли вгадати Артема Довбика, заданого в моєму ребусі. Тепер же спробуємо дещо ускладнити задачу. Схоже, що Тарас Степаненко все ж таки встигне відновитися до матчу з Грузією. А отже, як я й прогнозував, ми побачимо на полі майже звичний для себе склад. Не дивлячись на всі ті травми і переполох ЗМІ щодо втрат футболістів, більшість яких насправді навіть здоровими не потрапляли в основу Реброва. Тарас вже приступив до тренувань і набирає ігровий тонус. Сергій Ребров відповів журналістам на запитання щодо можливого конфлікту в роздягальні з одним із лідерів команди. Сергію Станіславовичу, ще одне питання, тепер вже стосовно Андрія Ярмоленка. Перше з них, чому він не потрапив в початкову заявку збірної, ще з самого початку. І друге питання, чи говорили ви з ним особисто і перед цим, і попереджали, чи можете не включити його в основний список. Дякую. Андрій не потрапив в збірну, тому що зараз, на мою думку, дуже велика конкуренція гравців національного чемпіонату. І ми взагалі дивимося на Лігу Націй як на турнір, де можна подивитися на кандидата в збірну. Так, я розмовляв з Андрієм, я пояснював, я не знаю, звідки з'явилася інформація, що я не розмовляв і не поясняв Андрію. Я вважаю, що він особистий гравець національної збірної, тому я з ним розмовляв, я розповів свою позицію. Я вважаю, що це дуже важливо для нас надавати шанс кандидатам, які себе проявляють в національному чемпіонаті. До речі, грузини до України відносяться з повагою і стриманою обережністю.
Кіпер нашого суперника Георгій Мамардашвілі сказав наступне. Це буде важкий матч. Українці будуть не в оптимальному складі, але у них є гравці, які зможуть створити нам достойний опір. Гра на виїзді ніколи не буває легкою. Також ми можемо перемогти Албанію вдома та зберегти перше місце в групі. Закінчив воротар. Також приєднався до свого лідера Івілі Саньоля. Україна дуже сильна команда з індивідуально сильними гравцями. Ми готуємося до важкого матчу. Ми граємо в різний футбол, тому це буде цікавий матч. Ми будемо готові та сфокусовані на власній грі. Зробимо все можливе, щоб перемогти, сказав на конференції тренер грузини. Мирон Маркевич високо оцінив тренерський потенціал Сергія Риброва і зазначив, чому саме до наставника збірної відноситись нам треба більш терпляче. Ребров розпочав Лігу Націй зі збірною і йому, як мінімум, потрібно дати шанс завершити цей турнір на чолі України. А звільняти його чи ні після – все залежить від результату, звісно ж. Якщо йому вдасться покращити гру в обороні насамперед, то я впевнений, що все буде добре і перемоги прийдуть. Так, виграти перше місце після двох поразок на старті буде важко, але цілком реально за умови виправлення помилок. І взагалі не варто розкидатися такими кадрами, як Ребров. Просто йому потрібно бути трішки сміливішим. Більше вводити у склад молодих кадрів. Вкотре повторюся, покращити гру в обороні і усе буде добре, сказав Маркевич в коментарі збірній. Продовжуємо слідкувати за українськими талантами в Європі. Олімпіакос продовжив контракт з хавбеком Константином Плішем. Це футболіст, навички якого дуже високо оцінюють в Греції. Свої 17 років він стабільно грає в команді на дві вікові категорії вище, яка, між іншим, в цьому сезоні не втратила ще жодного очка. Константин ще не був заграним за жодну з молодіжних збірних України. А ось 18-річний Олександр Кураків перебрався з Словакії в Данію, де тепер буде грати за Сен-Нерюск. Форвард є вихованцем київського Арсеналу. Але, як і багато неповнолітніх талантів, він покинув Україну в 2022 році. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.